Отже, добрий вечір. Це громадський дім. Ми знаходимося в одному з ангарів в Бежигір'ї. Тут було знайдено, неподалік цього до будинку, було знайдено купу документів, архівів Межигір'я, в яких є інформація щодо того, що тут відбувалось. Дуже багато документів було спалено, і врятувати їх вже буде неможливо. Дещо можна врятувати ще. Ось ви бачите, тут працює дуже багато журналістів. Це розслідувальники, як правило, більшість з них з різних видань. Зараз головна проблема в тому, щоб зберегти ці документи і щоб вони залишились, ну, скажімо так, принадними для того, щоб можна було використовувати як речові докази в майбутніх кримінальних справах. Давайте ми подивимось хоча б ті фрагменти, які можна, з яких хоч щось пізнати. Ось, до речі, це один з найбільш постраждалих таких фрагментів. Ви бачите, ці документи були знайдені взагалі неподалік. Там два вогнища було великих, в яких було спалено дуже багато що. Біля цього будинку, до речі, знаходиться зараз стоїть мікроавтобус, в якому є каністри з бензином. Саме, можливо, тому, що і спалювали. Щось не спалили. Отже, найбільш цікаві документи я зараз вам буду коментувати. Ось цей перший шматок. Дивіться, це документ, який ми знайшли в контрольно-пропускному пункті адмінбудівлі. Тут фотографії активістів, журналістів та членів різних партій, які є головними, ну, людьми, яких не хотіли допускати на цей об'єкт. До речі, ось тут є, ось це тут, я так розумію, що це Фемен. Тут є ось жіночий рух Фемен. Ось ви бачите, можете подивитись так. Крім того, отут є журналісти, окремо є рух «Стоп цензури», тут є мій колега Сергій Лещенко, Ігор Соболев, Сергій Андрушко, є Богдан Кутєпов, Настя Станко і багато інших. Також тут є ось коаліція учасників Помаранчевої революції і партія «Демократичний альянс», так? Щось цікавого тут можна знайти, тут дуже багато документів, рахунків за сплату різноманітних оздоблювальних робіт і закупівель. Наприклад, я зараз вам покажу документ, в якому відображено закупку картин в будинку, аукціонному будинку MacDougall's. Ось ви бачите цей документ. І ось серед тих картин, які закуповувались для різних приміщень Межигір'я. І тут є, наприклад, туалет, вхід номер 1, Чурсин, автор. Картина коштує 3 тисячі гривень.